Доброго вечора, дорогі телеглядачі! Як зазвичай у цій порі в ефірі програма «Духовне джерело». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі для обговорення таку тему, як цінності взаємовідносини батьків і дітей в умовах сучасності. Метою нашого спілкування буде розуміння правильних взаємовідносин і, опираючись на авторитетні джерела про шанобливе відношення дітей до батьків, а також вказати на особливості проблем непорозуміння у спілкуванні дітей з батьками та розкрити причини конфліктів між ними і підвести до розуміння необхідності на практиці застосовувати поради та приклади із Святого Письма. І разом з тим усвідомлювати про таку модель сімейних взаємовідносин, які вибудувалися на довірі, на любові, на пошані. Діти – великий дар Божий. Вони доручаються Богом батькам для продовження роду людського. І батьки безустанно повинні турбуватися про них. Вивчення і аналіз стану того питання, про яке ми сьогодні будемо говорити, свідчить про те, що ця проблема є дуже складною. Майже всі сім'ї, рано чи пізно, зустрічаються з труднощами у вихованні дітей. Які ж причини цього? Звичайно, ця проблема складна і причин тут є дійсно багато, але сьогодні ми хотіли основні вказати на ці причини. Одною з таких причин є те, що батьки часто не володіють засобами і методами виховання і розвитку дитини, які б були корисні дитині. І в основному батьки свої всі сили віддають матеріальному забезпеченню і мало приводять часу для того, щоб дійсно виховати дитину в такому напрямку, який б їй був корисний. Розпочати цю тему ми б хотіли із вияснення і трошки такого розгляду детальнішого різних видів любові. Адже любов є в основі добрих і хороших відносин і виховання в сім'ї. Коли дитина виростає в атмосфері любові, це сприяє її гармонійному розвитку, і в подальшому ця дитина буде здатна робити і добро, буде здатна також дарувати почуття добра і любові іншим своїм друзям і рідним. Є такий цікавий по своєму змісту вислів. Дитина береже свою душу, як віко береже око, і без ключів любові нікого не пускає в неї. Для початку ми особливо вашу увагу хотіли б звернути на ті види любові, батьківської любові, які не принесуть користі дитині. Батьки, які занадто опікують дітей, позбавляють їх таким чином ціннісних таких якостей, які необхідні їх в житті. Це самостійність, наполегливість, а також позбавляють їх захисних механізмів у боротьбі з різними шкідливими впливами. Кожна дитина рано чи пізно має вступити в самостійне життя. І якщо до цього її дуже сильно опікали, захищали від всяких негативних впливів, то дитині буде дуже важко адаптуватися в цьому житті і справлятися з життєвими труднощами. Особливо це стосується тих родин, які мають єдину дитину. І, звичайно, ці батьки, є небезпека, що вони виростять дитину егоїста, і тому їм бажано з ранніх років зрозуміти, що вони дитину трошки повинні виховати в іншому напрямі. Наступною такою проблемою, яку є в вихованні, це жорстоке покарання. За кожний проступок б'ють дитину, за погану оцінку карають. І дитина до 10-12 років звикає до таких покарань, і в неї несприйнятливість цьому появляється. І коли вже у підлітковому віці виникає потреба в батьків дійсно якісь ефективні методи контролю на дитину застосувати, дитина просто їх не сприймає і не розуміє. Є такі батьки, які байдуже ставляться до занять своїми дітьми, і, відповідно, йде мова про дитячу бездоглядність і без такої прояву байдужості у батьків до інтересів дитини. Дітям дається свобода, і вони, звісно, не знають, що з нею робити, і використовують собі на шкоду. Взаємовідносини батьків і дітей. Ці відносини, вони завжди мають виховний характер. І, як говорять наші класики, педагоги, що вихователь сам повинен бути вихованим. Для виховання сильного, стійкого характеру дитини дуже важливим є приклад батьків.
Отець Василій, будь ласка, ви як і батько великої родини, скажіть, будь ласка, от дійсно, чи важлива єдність вимог у вихованні? І як вони впливають, єдність вимог, я маю на увазі, всіх членів родини до виховання дитини? І як вони впливають в подальшому на виховання і на розвиток самої дитини? Сам світ, і ми в цьому світі створені Богом для спілкування. Бог створив нас, щоб ми могли спілкуватися один з іншим. І діти нам даються для того, щоб вони, насолоджуючись цим буттям, в спілкуванні взнавали цей світ глибше і приносили користь собі і оточуючим. І тут ми мусимо всі долучатися до цього процесу. Всі ми істоти колективні, і це спілкування, яке Богом закладено в нас, воно у всіх знаходить своє призначення, і особливо діти. З самих маленьких вони все запитують, а чому так, а чому цяк, і скільки раз докучають тим батькам і оточуючим своїми питаннями. Навіть коли вже і три, і багато раз поясниш на те ж саме питання-відповідь. І об'єднання всіх членів родини, братів, сестер, тих же родичів найближчих і вчителів, вихователів, воно дасть дуже позитивний, хороший напрямок у цьому відношенні. І тут не потрібно нічим зволікати. І, як правило, всі члени виховального процесу доповнюють один одного. І кого це краще виходить, до того дитина більше і тягнеться. І ми деколи навіть можемо ревнувати через те, що ту ж саму вчительку чи виховательку в садику дитина легше сприймає, ніж свого батька чи матір. Це вже хай кожен старається, бо не тільки треба чекати, щоб нас любили, а щоб було за що нас любити. І тих же самих дітей треба зацікавити в тих авторитетних повідомленнях чи відповідях, які ми надаємо своїм дітям. Дякуємо. Так, дійсно, ми доторкнулися до такої дуже важливої складової батьківських відносин дітей і батьків, як любов. Ми всі любимо своїх дітей, безумовно. Однак особливу силу і значення має материнська любов, і її називають істинно святою, тому що без неї розширення, збереження роду людського майже неможливим. Проте всю глибину значення материнства ми, жінки, розуміємо тільки тоді, коли самі стаємо матерями. І в першу чергу необхідно наголосити, що саме материнство – це повнота існування і призначення жінки в більшості випадків – закладене у нашу природу самим Творцем. Призначення, яке означає не тільки добре виховати ту дитину, але і виховати його як майбутнього християнина. Для такої цілі необхідно багато віри і любові. Мати, яка не любить своїх дітей, вона відкинута Богом і людьми. Однак є таке явище, як сліпа материнська любов. Що про це ви можете сказати нашим телеглядачам? Отець Василій. Ми всі по ходу життя стаємо свідками того, як в тих чи інших і засобах масової інформації, і десь в інших сім'ях є приклади, коли діти, здається, в хороших сім'ях, які там батьки мають дуже хорошу освіту, хорошу роботу. І все ж таки діти йдуть якимось іншим шляхом, який дуже непривітний і ганебний, і дуже часто закінчується дуже нехорошими наслідками. І все це від неправильного порозуміння того, якою задачею має бути перед батьками в плані відносин з своїми дітьми. І тут є дуже багато моментів, які потрібно собі уяснити. Починаючи з того, що дитина в різні періоди свого життя, вона є різна. В 3 роки, в 5 років, в 7, в 10. Це зовсім інакша особистість, яку потрібно сприймати вже як особистість. І ті питання, які ми даємо дітям відповіді в 3 роки, вони недоцільні будуть в 7 років. І також те, що вони почують в 7 років, в 10 років воно вже може їм і зовсім не бути потрібним. І часто занадто зігріваючи своє дитятко від якихось небезпек, не помічаємо, що ми цією турботою закриваємо перед ними розвиток їх особистий. І вони сприймають життя не стільки з особистого досвіду, як з нашого досвіду. І ми схожі на тих людей, які своїх дітей навіть в 12-15 років ведемо до школи за руку. Це ж має з боку вигляд дуже недоцільний.
І от так роблять ті батьки, які не спостерігають за тими дітьми, як вони сприймають їхню любов. Декілька разів приходилося питати батьків, які жалілися на своїх дітей, про те, от ви приготували сніданок дитині. Чи сказала, або скільки разів дитина вам сказала подяку за цю працю, яку ви зробили? І, як не дивно, батьки казали, що вони не дякували. Тобто самі батьки не привчили дякувати за той сніданок, за той обід, за чистий охайний одяг, за турботу, яку для них робиться, і сприймали це як належне, як навіть той обов'язок «ти мені дай». Бо це має бути з твоєї сторони. Робимо такий підвисновок, що дійсно вона шкодить, сліпа любов. Так. Її треба дійсно розумну таку любов, батьків розумну. Однак розуміють ще такий різновид любові, як любов батька. Не тільки матері до дітей, любов батька до дітей. Вона має свою специфіку, має свій відтінок. Вона по силі від материнської любові мало чим поступається. Десь Василь, у вас велика родина, добре виховані діти. Будь ласка, чим проявляється, характеризується любов батька до своїх дітей? Чи вона відрізняється від любові від матері? І в чому? В першу чергу для цього, щоб вияснити це питання, розуміємо, що сама жінка сприймає цей світ в більшості через почуття. А чоловік сприймає цей світ в більшості через логіку. І вже в цьому сприйнятті відрізняється. Потім структурно мужчина набагато кріпший своєї фізіології, ніж жінка, яка є символом ніжності, любові. То тут також це є. І чоловік має бути дійсно в своїй родині патріархом. І він має бути першим той, який готовий в будь-який момент, навіть під страхом смерті, захистити свою родину. Всіх членів своєї родини, починаючи від самих старших, закінчуючи самими меншими. І бути прикладом в багатьох напрямках життя. Якщо ти хочеш чомусь навчити дитину, треба особисто до того взятися. Хочеш навчити, щоб він вмів ремонтувати велосипед, вчи його тримати ключ в руці. Де він знаходиться, той ключ, звідки його взяти і куди його покласти. І таких інших багато дрібниць, які, здається, дуже меркантильні. Але без них не можна побудувати фундамент правильних відносин і вчинків. І коли дитина бачить в своїх батьках і в своєму батьку якраз організатора сім'ї, який зробив все для того, щоб мати власну квартиру чи власний будинок. Ну, бо хай буде найманий, але щоб якраз він, чоловік, веде основні такі напрямки формування, де жити, в що одягнутися і що ми маємо їсти. Вже мама належним чином це оформляє. Ту ж саму їжу подати на стіл, і ту ж одежу привезти в належний вигляд, і ту хату прикрасити. Але в першості має бути за чоловіком. І коли цей чоловік робить, і він на своєму місці, діти це неодмінно помітять і будуть шукати можливості за батьком йти. Можемо сказати, що у батька більше такої тверезої суворості, а у мами зігріваючої поблажливості. Тобто материнська і батьківська любов, вони є важливі, складові одного єдиного цілого. І обидві у межах розважливості вірно досягають мети доброго і правильного виховання дітей. В основі істинних міцних взаємин між дітьми лежить ще такий фактор, дуже важливо, зараз на нього хочемо звернути вашу увагу, шановні телеглядачі, як безумовна любов. Це така любов, коли ви любите свою дитину, незважаючи ні на що. Чемна вона, не чемна вона, це як наслідок, напевно, якихось певних обставин. Але ви її любите за будь-яких обставин, без певних умов. І з цього боку можна сказати, що дитина буде вже як дзеркало. Вона швидше відбиває любов, яку отримає, аніж сама є її джерелами. Якщо дитина отримує умовну любов, то вона вас любить тільки в тому випадку, якщо ви купили якусь річ, чи дали гроші, чи якусь її забаганку, яку вона, вам здається, що вона шкідлива чи не шкідлива, не звертаєте увагу, просто дитина просить. Виконуєте певні умови, дитина вас тоді любить. Ви так само буде вас дитина любити, якщо виконуєте її умови. Однак безумовна любов, вона є істинна любов. Цього треба намагатися і, напевно, досягати. Любити дитину при любих обставинах, але розумно її виховувати. Батьки повинні також
свідомо ставитися до цього виховання своїх дітей, пам'ятати, що у справі виховання без Божої допомоги їм ніяк не обійтися. І ця допомога випрошується у молитві. Сила материнської молитви, пронизана любов'ю до своїх дітей. Завжди, в минулому, в сьогоденнях, умовах сьогоденнях, непростих умовах, вона відіграє дуже важливу роль у вихованні дитини. Є багато прикладів в історії минулого церкви і сьогодні, і в Біблії, і в Старому, Новому Завіті наведені багато прикладів, коли мами силою молитви допомагали і в зв'язку із тим, що вони прикладали зусилля, але просили і в Бога допомоги. Тільки разом вони отримували той результат, який дійсно полягав у хорошому вихованні дитини. Отець Василій, чому так в Біблії часто дуже і в повчаннях наших святих отців і звертається увага на повагу, на пошану і послух батькам? Бог той у цей світ, і йому якраз чинним таким зразком все відомо до самої такої мінімальної точки єднання і основи всього, що в нас стається. І в Святому Письмі якраз Богом відкрити нам ті засоби, які краще нам допоможуть орієнтуватися в житті і мати відносини до Бога, до себе, до оточуючого світу. І Святе Письмо належним чином нам звертає увагу частенько про це. Одна із заповідей 10 Старого заповіту про це чітко запевняє, що не просто слухай батька, а говориться, що чествуй, почитай. Тобто це більше, ніж просто почути своїх батьків. Віддавати їм шану, як свого роду, як, ну, не то, що божеству, а тому, хто для тебе святий. І ми отримали від Бога життя, але через батьків. Тому Святе Письмо призиває нас це робити. Крім заповідей, ми багато разів читаємо і в Старому, і в Новому заповіті, що якраз послух батькам надає ті можливості, які людину втримають від біди протягом всього її життя. І заповідь про це чітко каже, що чествуй батька і матір, і благо тобі буде, і багато років проживеш на землі. Крім цього, апостол Павло в Новому заповіті дуже багато разів зводить увагу і як до батьків, як правильно виховувати своїх дітей, і до дітей, щоб вони належним чином робили це. В частності, апостол Павло в посланні до євреїв призиває бути послушним не тільки батькам і наставникам, і говорить, що слухайте ваших наставників і будьте їм покірні, бо вони постійно дбають про ваші душі, як ті, які мають дати відповідь за це. І дивіться, щоб вони це робили з радістю, а не з зітханням. Тому що вам це не корисно. Одна справа, коли батьки виховують дітей і беруться за голову, що ж стається, чому діти так непослушні? І, або ті ж вчителі, коли, виходячи з чергового уроку, капають валеріанки, бо клас настільки активно в дужках активно провів цей урок, що не знати, як потім привести себе до норми. І дійсно це говориться в Святому Письмі, що це є некорисно, бо повчання приходить, таке натхненне духовне повчання приходить тоді, коли в душі є мир, спокій. Тоді Дух Святий людину осіняє і людина дає ті якраз слова, які будуть до глибини душі торкатися заданої тематики і будуть мати хороші плоди. Інакше цього не досягнеш. Дякуємо. Як продовження дуже такого цікавого питання, хотілося, шановні телеглядачі, сказати слова прекрасного творі Василя Симоненка «Лебеді материнства». Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Як вже продовжувати Василя, що Бог дав таку маму, значить її треба сприймати і любити любов'ю синівською. Тому що це Бог і мати в єдиному напрямку працюють для того, щоб просто дати це життя. І разом з тим мама виконує ті обов'язки, які на неї покладені Богом. Любити батьків такими, які вони є. І для цього дітям треба бачити у батьках представників Творця і промислителя, який через батьків виявляє свою волю по відношенню до цих дітей.
батьки таким чином. Отець Василій є першими тими вчителями, які вчать їх закону Божого. І це дуже важливо зрозуміти і батькам, і дітям, що адже діти потім беруть приклад для із батьків в цьому питанні, так? Виховуючи дитину, якщо ми тільки будемо надавати переваги в довершенні тіла, фізіології дитини, і не звертаючи увагу на духовну складову, ми взагалі ризикуємо виховати не просто недовершену людину, а абсолютно негідну для цього суспільства. І в обов'язковому порядку діти мають отримувати належним чином від батьків все, що стосується двохстороннього такого компонентного складу свого єства. І тілесно, і духовно. І якраз духовне часто, як пише Святе Письмо, до речі, передує. Бо якраз дух творить собі форми. І коли дитині, людині надавати певні переваги духа, це зовсім інакше формує людину в житті. На всіх стадіях її формування. І про це можна говорити з усіх боків, із власних прикладів, із тих прикладів, які ми бачимо, що надаючи тільки перевагу, щоб дитина добре знала мови, добре вчилася в школі, дуже батьки радіють, коли хороші оцінки. Але не помічають того, що діти цим гордяться. Діти виростають в гордості, намагаються отримувати набагато більше уваги, ніж воно б мало бути від усіх. І це загострює соціальне питання, що ці діти потім неадекватно себе ведуть в суспільстві, по життю бажаючи отримувати над увагу, яка може бути. Це має свої дійсно певні проблеми, які теж ми оцінюємо як негативні. Наслідки неправильного виховання. Рано чи пізно діти використовують у своєму житті той перший приклад, який їм подали батьки. І ніщо так не виховує. Приклад батьків виховує мовчки, але сильно і дієво. Одним із таких прикладів, їх багато можна вести – які ми в повсякденному житті зустрічаємося. Відповідність слів і діла. Ну, до прикладу, вчимо наших дітей, просимо їх, щоб вони акуратно складували одяг. А самі при цьому це не робимо. Якщо ми дитині говоримо «не бреши», це не можна, це гріх. Але доволі часто самі говоримо їй неправду. І тут виникає дуже велика небезпека втратити авторитет в очах дитини. Тому після таких повчань в лапках дитина буде цей авторитет шукати в засобах масової інформації, на вулиці. Що вона може з цього приклад брати? І не завжди цей приклад буде корисний самій дитині. Наслідки можуть бути плачевні. Батьків доволі часто порівнюють із садівником. Як садівник – турбується, доглядає наполегливо, з любов'ю, з турботою кожен день за своїми саджанцями, і тільки з часом він буде бачити результати тих плодів своєї праці. Однак тут є важливий момент, щоб не втратити цей час, тому що його не повернеш. Тому намагаємося кожен день знаходити для своїх дітей час для спілкування, для того, щоб ми їм допомогли у їхньому формуванні, у їхньому зростанні. І отець Василій, для кожного віку виховання потребує своїх ключів. Які ж ключі от можна порекомендувати нашим телеглядачам? Звичайно, це питання дуже глибоке. Однак, у підлітковому віці одні ключі, в середньому віці вже інші ключі. Адже серед населення нашого є така категорія населення, які є тільки дітьми. Є така категорія населення, які є і дітьми, і батьками водночас. Тому, напевно, тут це із цим і пов'язане. Ну, звичайно, якщо людина сама не буде себе виховувати, то важко буде цього добитися від тих, кого вона виховує. В той період, коли дитина тільки має 3-5 років, це дійсно зовсім не та людина, яку можна про щось питати, яка має якийсь уже аналіз в собі, порівняння, щоб зробити якісь певні виводи.
І починаючи з тих 6-7 років, дитина вже сприймає себе. Якраз з того часу ми вже намагаємося, щоб діти вже могли приходити до сповіді, бо вони вже прекрасно розуміють. А дехто із 5 років розуміє, що таке добре, а що таке погано. І до цього періоду це одна справа, але і тоді потрібно теж розрізняти для них, що є добре, що є недобре. Від 7 до 10 формування йде вже в зовсім іншому ключі, вже можна багато чого пояснювати. Не просто сказати, що не можна, а от не можна тому-то і тому-то. Вже коли проходить період там, 10-13 років, дитина зовсім інакше сприймає цей світ, і вже можна говорити не тільки з боку заповідей, не тільки з боку фактів, а і роздумів. І саму дитину питати, як ти оцінюєш? Як тобі бачиться? Що ти бачиш в школі, всюди? Як ти аналізуєш ці всі речі? Як їх скласти докупи? І батькам треба розуміти, що одна справа, коли наші діди-прадіди нас виховували, коли не було засобів масової інформації, і виходячи в суспільство, всі стикалися з тими ж моделями виховання, які мали вони, їхні сусіди, родичі, то зараз засоби масової інформації несуть не зовсім інакші моделі. І часто та ложка дьогтю прикрита цілою бочкою меду, і діти, куштуючи той мед, не завжди встигнуть відрізнити, що добре. Так, так, так. І тут потрібно вважати. І в теперішньому часі не потрібно зволікати тими ж засобами масової інформації, тими ж інтернет-мережами, книгами специфічними, які допомагають батькам розуміти різницю дитини в 3 роки, в 5 років, в 7, в 10 і в інший період. Щоб поступово ми сформували особистість, поступово навчили її самостійності, поступово навчили її відповідальності, бачення, аналізу. Бо дуже багато дітей, які прекрасно вчаться, не мають зовсім тверезого відчуття реальності. І про це маємо говорити. Нещодавно, спілкуючись з дітьми, почув від них таку цікаву річ, що вони бачили на наших вулицях нашого міста жінку, яку вони характеризують «баба війна». Бо вона часто не кидається і неадекватно себе поводить. І я знаю цю людину особисто, і коли перепитував, чи знають вони, що стоїть за поведінкою цієї жінки. І коли озвучив дітям цю інформацію, а саме, жінка виховувала 2 своїх дітей. Мала окрему квартиру, батько помер від них. І скільки могла сили, втратила на те, щоб дати їм належну освіту. Прекрасно діти вчилися, охайні, добре вивчилися, за кордоном трудилися і розпочали жити. І мама осталася в преклонних літах сама. Вони приїхали, і вона настільки їх любила, вони приїхали до неї, здається, з любов'ю, але обманним шляхом і брат і сестра відписали квартиру, її здали в інтернат. Вона цього не сприйняла. Вона ходить і зараз по вулицям міста, не бажаючи, каже, я не хочу жити в тому інтернаті, тому що в мене є кому про себе турбуватися, бо я все зробила для того, щоб мені було кому доглянути за мною на старість років. Але сталося інакше. Вона навіть милості не все приймає. І частенько, коли діти проходять повз неї і дратують її, вона згадує тих дітей своїх, яких вона не аналізувала на сприяння тої любові, яку вона надавала їм. Вона не помітила, що діти, виростаючи інтелектуально розвиненими, душою повністю окам'яніли. І ці ж приклади, які сталися минулоріч, коли на одному з звалищ міста Мукачева діти привезли свою матір і залишили з пастором в кишені, на звалищі. І ці інші речі. От це все потрібно аналізувати, щоб діти змогли по-інакшому оцінювати тих, хто обмежений. Не дратувати їх, не ще більше підливати їм горя в житті, а навпаки. Я своїм тим дітям, хто про це сповістив, кажу, а ви підійдіть і поздоровайтеся з цією людиною, побажайте їй добра. Доброго дня, доброго вечора. Я впевнений, що вона не буде вам відповідати якимось лихом. І це обов'язково треба знати. Для себе особисто я пам'ятаю,
в свої 13 років прочитав відривок із Святого Письма Старого Заповіту, в якому було написано про те, як пророк Єлисей вийшов із пустелі, дуже довгий час пустився там, вийшов з пустелі з словом проповіді, був в виді такому, ну, можу сказати так, несоціальному, волосся в нього було неприбране, в пустелі постійній бурі, днем величезна жара, вночі величезний холод. Не маючи нормальної їжі, одежа його зіпсувалася, вийшов і намагався добратися до селища, і по дорозі до селища діти його зустріли. І ці діти з нього дуже глузували, кидали в нього камінням. Він намагався Словом Божим їм якось до них достукатися. Ні, вони прямо таки його зводили з життя. І він прокляв їх. І, як пише Святе Письмо, вийшла ведмедиця і розідрала тих дітей. Це страшний приклад із історії. Але і його потрібно знати. І діти мають знати обов'язково, що не потрібно на тих, хто обмежений в житті, не потрібно їм підливати гіркості в чашу їхнього життя. А навпаки, зм'якшити, зробити так, щоб той, кому погано, було легше. Це дуже важливо, щоб якраз в дитячому віці ці прояви були, і батьки повинні за цим слідкувати. Так, дійсно, і саме спілкування з дітьми, обговорення різних життєвих ситуацій, які можна брати з нашого життя. Що відбувалося в школі, що відбувається вдома, вони бачать ці. Діти, вони на самом ділі, з ними треба ці дорослі речі говорити, готувати їх до дорослого життя, до життя в соціумі і своїми радощами і нерадощами. Звичайно, це все прекрасно. І відомо, що однієї любові для правильного виховання людини недостатньо. Батькам, які і бажають стати батьками, і тим батькам, які вже є батьками, необхідно також час від часу свої поповнювати знання психолого-педагогічними особливостями розвитку дітей, а також володіння певними гігієнічними, фізіологічними, правовими знаннями у вихованні дітей. Маємо надію, що нашими телеглядачами є також дівчата чи жінки, які планують, мріють стати мамами, і жінки, які бажають ще народити дітей. Для вас буде дуже цікава інформація, хочу вашій увазі запропонувати ознайомитися з цікавими дослідженнями такого виду виховання, як перинатальне, іншими словами, дородове виховання дитини. Знання про, тобто дородове виховання – це дитини від моменту зачаття до народження дитини. Здавалося б, що там з дитиною виховувати? Вона живе собі в утробі мами, чекає свого часу народження, однак це зовсім не так. Одні відомі класики сказали, що дитину треба виховувати з самого її зачаття. Знання про дородове виховання дитини необхідні кожній жінці, яка готується стати матір'ю. Якщо мама щодня, а при можливості декілька разів в день, буде розмовляти в думках з дитиною, буде з нею спілкуватися, і ненароджена дитина чує, бачить очами мами. І бажано, щоб всі оточуючі в сім'ї розуміли ці речі і максимально старалися, і сама мама в першу чергу, в своєму повсякденному житті, ну, максимально приємних якихось подій і стан спокою фізичного і душевного, слідкувати за цими речами, це дуже впливає на дитину. І спілкуватися з дитиною. Якщо навіть не володієте певними якимись вокальними даними, все рівно співати їй ці ж колискові, ці ж пісні, намагатися читати книжки, тато – теж тут відіграє важливу роль, тому що тато, мама, коли з дитиною спілкуються, яка ще не народжена, дитина в цей світ приходить з любов'ю, тому вона вже відчуває їхню любов. І це дитині полегшить подальше її і життя, і виховання. Тому будемо мати надію, що ви зможете цю інформацію познайомитися з нею. В інтернет-середовищі є доступні ці дослідження, тому ласкаво просимо до їх ознайомлення, воно стане в нагоді. Хочеться ще також сказати, що наша молодь, яка є нашими студентами, також має можливість набути певних теоретичних знань під час навчання в нашому університеті. Є такі цікаві предмети, як сімейна психологія, педагогіка сімейного виховання,
і де студенти мають разом з колективом педагогічним і в своїй групі обговорити і умови, і психологічні особливості створення сім'ї, різні аспекти сімейного життя, які конфлікти, як вирішувати ці конфлікти, причини їх, а також типи різних родин і типологія сім'ї, і як виховувати дітей, якими методами, засобами, дієвими. Тому що теоретичні знання, а в подальшому, коли вже ви створите свої сім'ї, вони стануть вам в нагоді. Отець Василій, церква у своїй діяльності також має певні форми роботи з молоддю. Це і недільні школи, і молодіжні братства. Чи ви теми, які стосуються сімейних відносин, обговорюєте з вашими учасниками цих форм? Якийсь певний період часу дітям цікаво про інформацію про тих чи інших пророків, чи якісь такі історичні речі. Але потім все ж таки все переходить на відносини. Відносини тих же дітей між собою, відносини батьків між собою. І нам це легко їм доносити якраз з погляду церкви, сталої величини, яка стільки часу працює і має певні успіхи. І якраз те, що Господь відкрив у Святому Письмі і через святих, воно дуже доречно дітям і є зручним. І ніщо інакше їх не цікавить, як якраз саме правильне відношення і життя в соціумі. І ці питання взагалі і завжди є самими актуальними для різної категорії вікової і дітей, і дорослих. І тому і сьогодні наша передача в цьому ключі йде. Дякуємо. Дійсно, хотіла б ще звернути вашу увагу на результати неправильного виховання. На жаль, маємо такі факти, коли є покинуті діти, покинуті батьки похилого віку. Молодь, дівчата, насмілюється все-таки зробити аборт або дати згоду на сурогатне материнство. Є неповні сім'ї, неблагополучні сім'ї. Це ті реалії, в яких ми живемо, і ми про них маємо знати і говорити, і обговорювати. Звичайно, всі ці проблеми, які ми тільки що я озвучила, вони потребують, і я надіюсь, маю надію, в майбутньому десь буде якась можливість десь детальніше поговорити по них. І дійсно, нам будуть цікаві ваші думки, шановні телеглядачі, адже ви маєте можливість свої запитання, свої пропозиції дати на номер телефону, який у вас є на телеекранах, і ми будемо раді їм і разом з вами вирішувати певні питання. Однак є певні питання, які все-таки ми мусимо на них зараз звернути увагу – конфлікти батьки і діти. Питання старе, напевно, як світ. Тому що в кожен період історії суспільства, розвитку його, певні були вимоги до виховання, певні були якісь стереотипи виховання. І, звичайно, конфлікти між батьками і дітьми можуть складатися ще в тому, що дитина може бачити щось неправильне в поведінці батьків. Батьки виховують одне, а роблять інше. І тільки коли діти вже стають дорослими, напевно, то навчені гірким досвідом, вони тільки починають до батьків звертатися за певними якимись порадами, просять їхньої допомоги, підтримки. Проблема поколінь, відмінність у вихованні. Отець Василій, от ця конфліктна така от дійсно питання, як воно от може розв'язатися у умовах сучасності. Адже є різні покоління різні. І конфлікти виникають через якраз таку непорозуміння, несприйняття тих, можливо, вимог, які ставиться перед ними тим чи іншим. Так, так. Говориться в тому письмі, що Бог нині, вчора і завжди той же. І так само сутність нашого життя, міняючи форми, вона теж сама. І раніше всі працювали на землі і ходили пішки своїми ногами. Зараз працюють в офісах і пересуваються на різних видах транспорту. І тим не менш, питання або проблеми
відносин, вони ті ж, почуття ті ж. Народжуємо, проживаємо, влюбляємося, інші такі речі, вони ж і наші діди-прадіди також це все переживали. І тому, як таких конфліктів поколінь не мало би існувати. Те, що наша бабця не вміє користуватися планшетом, не возводить її в ряд тих, хто не має авторитетного зауваження зробити дітям, що не користуйтесь тими гаджетами в непотрібних напрямках. Не засиджуйтеся за тим. От, бабко, ти нічого не знаєш, бо нам треба уроки робити. Та ні, якраз вони знають і прекрасно бачать, як це на вас, на ваших дітях відбивається. І знають вони, як зробити так, щоб дітям не тільки було приємно, а й корисно. І часто діти сприймають дорослих як тих, хто їм набридає. Мішають гратися, мішають гуляти, скільки їм хочеться, мішають одягатися так, як їм хочеться, мішають їсти те, що їм хочеться. І все тільки не можна, не можна, не можна. І так і сприймають. Але треба розуміти, що стоїть за тим не можна. А от ти, будь ласка, подивися, от те моє не можна, от за ним стоїть те і те, і те. Якщо ти будеш занадто багато куштувати цукру, ну, побачиш якісь цьому наслідки, солі або ще інших чіпсів. Це ж ті речі, які дуже приємні для дітей. І цей аспект безмежний. Завжди мається виховувати дитина в тому, щоб авторитетність найближчих членів родини була беззаперечна. Не дивлячись навіть деколи на те, що ті чи інші батьки можуть мати якісь помилки. І всі ми можемо мати помилки. Але хороша чи погана, батьки являються іконою. І оця ікона має бути завжди тим, з якої можна взяти потрібні риси для доброго успадкування, а не тільки недоброго. І якраз Святе Письмо говорить, що треба, щоб ми бачили добре в людях. Насамперед добре. Погане – це вже інша справа. Поганого треба старатися не помічати. Тим більше, коли людина намагається це виправити. І цей педагогічний напрямок для дітей, щоб батьки були для них в різні часи тим добрим авторитетом, який порадить не заради якоїсь користі, а заради любові. Порадить, від чого берегтися, з якими друзями водитися, які книжки читати, які ігри грати. І тут, знову ж таки, потрібен особистий приклад. Не боятися своїми дітьми, не боятися втратити часу. От вони хочуть той чи інший мультфільм чи фільм. Сядьте з ними, передивіться той чи інший фільм хоча б раз на тиждень і дійсно обговорити, які позитивні риси, які негативні риси. Аналізуйте те, що вони сприймають, бо вони цим будуть жити. Статистика яка на теперішній час, що кожний підліток до свого повноліття як мінімум більше 200 тисяч сцен насилля передивляється через засоби масової інформації. І ці ж речі відкладають в якийсь надлишок, і вони ж до чогось таки ведуть. І який час, коли діти граються, то який час бояться нажати кнопку, щоб когось вбити, навіть того вимишленого персонажа. Але потім то це роблять з яким хистом. І це ж потім переростає і в житті. Ці речі потрібно завжди спостерігати. Ігри, вони грають ігри. Дивіться, щоб вони грали ігри не кровожерливі, а ті, які розвивають їхній інтелект. І ви з ними пограйте, щоб це дійсно було на користь. Вони малюють, і ви поцікавтеся, що малюють. Дорослій людині завжди можна докласти руки своєї і в доброму напрямку скоригувати свою дитину. Зима зараз прийшла. Багато таких диких птиць не мають чим харчуватися. Донесіть до них цю думку, що потрібно якось допомогти тим пташкам. Якщо немає можливості зробити годівничку, пластикових бутилок, я думаю, що у кожного є доволі, і вирізати нижню частину, зробити арочки 2-3 і насипати туди корму, і це буде хорошим проявом, бо не у всіх є можливість вдома отримувати тваринок, щоб через це прививати дітям любов до турботи про когось. Так що от засобів є багато, аби тільки було бажання. І ні в якому разі не відпускайте дітей у вільне плавання по цьому життю, щоб вони не мали в кавичках дворянського виховання, тобто в дворі, двір їх виховував, а щоб ви впливали. Бо навіть якщо велику частину вони проводять в школі, на дворі,
все ж таки вони будуть бігти до мами, до тата і спитають, чи правильно то, чи правильно то. І якщо ви належним чином не дасте відповідь на одне, чи дві, чи три питання, вони почнуть шукати їх в інших місцях. Дякую. Є така цікава думка, що діти зрозуміють своїх батьків тільки тоді, коли самі створять свої сім'ї і згадають, і зрозуміють тоді настанови батьків. І будуть і всі перейматися своїми радощами, турботами про своїх дітей. Однак будемо намагатись, як батьки, перед своїми дітьми виконувати свої родинні обов'язки з відповідальністю і любов'ю, розуміючи, що ми є прикладом для своїх дітей. А батьки, в свою чергу, які вже мають можливість своїх дітей виховувати, розуміємо також, що наскільки це дуже є важливо застосовувати при цьому і примножувати одвічні цінності, такі як любов, повага, порозуміння, підтримка, допомога. Завершуючи короткі міркування роздумів на вічні теми, хочеться побажати дітям світлого розуму і сердечного усвідомлення про важливість просто простої вдячності батькам, що ви маєте можливість жити, радіти цьому життю і бути їм потрібними, допомагати їм. Це дуже є важливим у сімейних взаємовідносинах. А батькам з терпінням і любов'ю ставитися до своїх дітей. Будьте мудрими. Знайте, що діти – це маленькі дзеркальця, які відображають саме вашу красу, добро і ту злагоду, яка є в сім'ї. Любіть один одного і бережіть один одного. До нових зустрічей!